Подобалося, коли ви сказали, зараз буде удар ногою. Знаєте, на пам'ять своє відео. Сьогодні у нас в гостях Кирил Стеценко. Дуже приємно, що ви до нас завітали. І, ну, можливо, хтось раптом ще не зрозумів. Видатний скрипаль, віртуоз. І сьогодні, до речі, концерти. Ми про це все поговоримо, але одразу мушу швиденько прийняти телефонний дзвінок, бо хтось вже не може дочекатися. Вітаю всіх. Так, хтось хоче добрий нам день. Швидко сказати добрий день. Добрий день вам. Алло. Алло, ми слухаємо вас. Ви в прямому ефірі. Можна навіть запитання нашому гостю задати. Алло. Я скоріше побажання скажу йому. Давайте побажання. Мені дуже приємно, що такий гарний гість в студії. Бажаю йому щастя, здоров'я, творчих успіхів в подальшій його роботі. А скажіть, будь ласка, як вас звуть? Мене звати Степанія. Степанія, дуже приємно. А на концерт прийдете сьогодні, пане Кирило? Де саме він має відбутися? У філармонії. Пані Степані, дуже вам дякую за підтримку. І я вас запрошую на концерт на вулиці Чайковського, 7. Ви знаєте, філармонія там є. І він почнеться ось о 19:30, о 7:30, трошки пізніше. І його назва дуже особлива. «Скрипкове дерево роду». Це така невеличкий курс історії української академічної чи української класичної музики від 18 століття, від Максима Березовського, аж до теперішніх днів 21 століття. Пані Степанія, то як вам запрошення безпосередньо від, від артиста, який цей концерт буде сьогодні давати? Щиро дякую, щиро дякую. А де, як можна попасти? От давайте ми запитання задамо, бо ми з паном Кирилом так поспілкувалися і придумали, що можна було би запитати у наших глядачів. Ви можете вибрати категорію питань. Давайте краще з категорією. Чи вас цікавить символічно духовні історичні речі чи матеріальна частина? Духовні, вибираєте? Історичні. Історичні. Тобто, от якраз те запитання, що я записував там. На території якої держави народився творець гімну України? А чому, власне, таке запитання? Може, хтось раптом десь не чув, не знав. Ну, так нещодавно і день народження був, власне. Тому таке і запитання. На території якої держави? Сучасної Польщі. Кажуть, сучасної Польщі. Так, дуже дякую, ви виграли. Так і є. На території Польщі, на Перемишлянщині, він там і народився, і там і похований. Хоча працював в Галичині дуже багато. Як священник греко-католицький, як диригент хоровий, і як дуже плідний, до речі, композитор, який написав 9 симфоній. І велику кількість церковних хорів, і також вокальних творів, романсів. Ну, як і обіцяли, пане Кирило. Ми зараз, пані Степанія, не кладіть слухавку, Степані, поза ефіром лишіть контакт. Так, лишайтеся, щоб ми могли знати, як вас пізнати, коли ви прийдете і коли йде. Ну, а тепер давайте більш детально розкажемо, власне, про той концерт. Вже назва пролунала, зрозуміло, хто, власне, на цьому концерті буде виступати. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що це є не просто концерт, це є тур. І він вже не перший, ви вже виступали в Чернівцях, так? Правильно, концерт не перший, тур перший. Тур Отже, перший. Цей тур називається «Скрипкове дерево роду», як я говорив. Воно дуже гарне з собою, це дерево скрипкове. Тут не такий гарний малюночок, але ще роду. А якого роду, питають? Ну, мій рід. Козацького. Так, оце правильна відповідь. І ще можна розширити. Тобто це я розширюю. Це не лише мій тато, скрипаль, професор, не лише мій дід, композитор Кирило Григорович, а це весь наш український рід. І козацький, і доказацький, розумієте? Тому музика підібрана так, щоб це виразити в програмі прояви українського духу, жанри, образи українські, стилі, і щоб люди на слух пізнавали, що це дійсно українська музика. Причому музика українська 18 століття, 19, 20 і 21. Ну, але, звісно, там все в притаманній вам манері, тобто ваше аранжування, все по-особливому. Ми ж матимемо можливість сьогодні і наживо дещо почути. Дуже гарне питання. Насправді, це буде так, як написали композитори класики, але в частині там, де виконують біс, я буду виконувати, ну, якщо мені пощастить, що мене так добре будуть сприймати, що в мене не буде іншого виходу, ніж грати на біс, там я буду виконувати власні твори, власні аранжування. А так весь концерт я просто намагаюся грати в такій манері на скрипці, щоб не виглядати, знаєте, сухим академічним формальним музикантом, який навіть може грати досконало, припустимо.
або намагається грати досконало. Тобто, не відходячи від якихось скрипкових... Так, це є все ж таки академічна музика. Та. Але я намагаюся, просто не намагаюся, я насправді сприймаю це як сучасна музика теперішня. І навіть якщо це було написано в 19-му чи 18-му сторіччі, я для живих людей граю так, щоб, ну, є таке слово, максимальна актуалізація. Актуалізація – це коли людина, яка тут є, вона відчуває, що це може бути з нею тепер, і те, що вона чує, вона щось згадує свого життя, що з нею сталося. Ну, в всякому разі, я намагаюся достукатися дуже ніжно і тепло до української душі, до кожного глядача, за рахунок, ну, певної способу виконання. Просто я дуже люблю те, що граю. Ви знаєте, мені дуже сподобалось, коли ви сказали, що там от є та частина, де на біс, так? Так. То виходить, ви нам привідкрили трішечки те, що знаходиться за лаштунками якихось організаційних моментів кожного концерту. Так. Очевидно, значить, коли артист готується до концерту, тобто ви наперед очікуєте, що треба нам прикинути стільки-то, стільки-то, наприклад, композицій, які я буду виконувати на біс. Тобто це готується заздалегідь. Це є теж підготовка, навіть за умови, що люди не будуть там 20 разів, наприклад, на біс викликати, хоча я впевнений, що будуть, ну, але тим не менше. Ви маєте рацію, так треба планувати. У мене взагалі концерт складається не просто перший-другий відділ. Є пролог, виконується заповіт і елегія пам'яті Шевченка, яку написав Лисенко. А концерт весь присвячений. Так, варто зауважити, звісно, приурочений концерт вже ж на рік підходить. Він присвячений Тарасові Шевченкові, і він собою знаменує закінчення ювілейного року 200 років Шевченка. І водночас відбувається по закінченню пролога коротенького така своєрідна громадянська церемонія передання духовного вогню від слова пророчого Кобзаря до магічної музики автора гімну Михайла Вербицького. І я буду там виконувати якраз такий інтегральний славень перед першим відділом. Але це все йде підряд. А вже ви говорили про наступне, що буде нормальний перший відділ. Там Лисенко, Стеценко, Березовський, Денис Січинський. І другий відділ Віктор Косенко, 20-те сторіччя, Мирослав Скорик. І навіть дві частини моєї сонати. А вже, якщо, знаєте, бісівська зона або фіналізація. От ми проведемо фіналізацію, бісівка – це від слова… Назва класна, правда? Бісівська від слова біс. Слово біс, звичайно, на повтор, ще раз. Да. Да? То, власне кажучи, ця фіналізація, от я готую спеціальний атракціон із тих інших моїх програм, але це буде теж виключно українська музика. Тобто «Ой, діду Дударику», «Шалені Коломийки», наприклад. Ну, такі дуже комунікабельні речі, де навіть зала запрошується до співучасті зі мною. Співу, плескання, танцювання. Ну, це певний експеримент. А що вам найбільше подобається у ваших концертах? Бо коли ви почали розказувати якраз про ту частину, де ви маєте більше можливостей до імпровізації з залою, в тому числі, ви там так набагато жвавіше почали розповідати. Тобто, чи вам подобається і частина, де ви мусите грати, там, не відходячи від якихось скрипкових канонів? Ви дуже тонко вловили ці нюанси. І я вам скажу, що я з дитинства грав рок-н-рол ще на електрогітарі. І дається в знаки, коли він на скрипці. І дуже любив фольклор, та. І грав джаз також. І тепер на цьому етапі життя я все інтегрую вже на скрипку, маючи той досвід. І, звичайно, мене живлять ці енергії рок-н-рола. Це інший тип безпосереднього спілкування з людьми. Ну, і водночас я розумію, якби я від класики відмовився, я би втратив якусь дуже для мене святу енергію дуже високого рівня. І тому я люблю все. Я люблю і класику, і рок-н-рол, і джаз, і фольклор український, і навіть інших народів теж люблю дуже. Ну, і, власне кажучи, я намагаюся в своїх концертах це синтезувати. У мене ця програма, вона присвячена Україні, всі частини програми. Але є, наприклад, така специфічна у мене задум, називається «Чотири стихії скрипки», щоб в одному концерті зробити чотири коротких відділи і показати окремо класика, фольклор, джаз і рок і поп. А там, де фольклор, які країни ви вже охопили в своєму репертуарі? Ви знаєте, все ж таки, я переважно спеціалізуюся в українській музиці. От, хоча мені цікавою є індійська музика, наприклад, ірландська. І скрипалі люблять якраз виконувати ще плюс угорську, як, наприклад, Василь Попадюк, румунську, єврейську, тому що вони всі називаються на Заході джипсі, хоча вони далеко не всі джипсі, але воно якби подібне своєю такою емоційністю.
Так. Але є ще арабська музика дуже цікава. От ви знаєте, якщо коли ви говорите там арабська, ірландська, єврейська, якщо український глядач може собі уявити, як лунає ця музика, індійська музика, чим вона відрізняється? І ну, ви конкретно знаєте, виконанні що, щойно, на скрипці. Щойно по телевізору ми бачили запис української коляди «Ой, дивне народження». Я її зробив в стилі медитації такої, яка дуже близька до індійської медитації. В Індії є такий жанр рага і інструмент сітар. То от, власне, гітара, бандура використовувалася як сітар, зависаючи ноти, хоча там немає того, який є в сітарі. І скрипка грала такі довгі ноти, і воно, власне кажучи, ця медитація, от вона подібна до індійських медитацій. Так що ми вже навіть це почули. От, якщо навіть час не буду на це далі тратити, але це дуже гарне питання. А ми можемо все-таки, ну, нарешті, щоб скрипка зазвучала, заговорила. Я не знаю, до речі, коли ви говорите про скрипку, вона для вас грає, звучить чи говорить? І грає, звучить, говорить, і танцює, і танцює, і ще є ударним інструментом. Останнім часом я заздрю віолончелістам, бо вони можуть грати на своїх віолончелях двома руками. Або тут, та? А я не можу. Я придумую спеціальну техніку тільки лівою рукою, тому що правою треба стримати смичок, але ми це, можливо, почуємо. Ну, є пропозиція просто зараз наживо щось подарувати нашим глядачам, слухачам. У мене така пропозиція, якщо ви згодні з тим, от щойно пані Степанія виграла приз, вона правильно сказала, що Михайло Вербицький народився на території Польщі, хоча це і українські етнічні землі. І я хочу виконати якраз таку п'єсу, яка називається «Інтегральний славень». Сьогодні в філармонії будемо цю громадянську церемонію оголошення або ініціації року української музики. І цей твір якраз включає в себе Михайла Березовського, гімн України, як частину. Він називається «Інтегральний». Чому? Тому що він об'єднує кілька різних гімнічних творів. Просимо. Сидіти чи стояти? Як вам зручно? Якщо ви будете стояти, я теж буду пританцьовувати з боку, очевидно. Не знаю. Ні, це гімн. Добре, я почну сидячи. Ні, мабуть, встану. Вибачте. Давайте, я теж тобі. Навіть не буду вам в кадрі заважати. Будьте в кадрі, чому? Та ну давай. Ні, давай разом. О! Thank you.
знаєте, в якийсь момент настільки заслухався і втратив відчуття реальності і прямого ефіру, що вже аж під кінець зрозумів, що там, де гімн, напевно, всім українцям варто вставати. Але цікаво, коли ви виконуєте це на концерті, коли починається момент гімну України? Люди піднімаються це, піднімаються, не знаю, починають підспівувати, чи все-таки слухають це як цілісний твір? А буває по-різному, абсолютно. Я навіть не можу сказати, чому. В одних випадках вони сприймаються як просто твір, як слухають. Твір, а є випадки, так, я бачу, що в залі починається рух, раптом якісь встають, інші дивляться, ага, теж, я вже граю, бачу, що я створюю ритуал громадянський. От. І навіть підспівують, таке буває теж. Ну, я так розумію, що ви реагуєте як на таку реакцію на вашу творчість, коли люди просто сидять і слухають як цілісний твір, так. І точно так само, коли люди відчувають, що то якісь є громадянський обов'язок. Маєте рацію. Вам все одно, головне, щоб був якийсь відгук. Я готовий до всього і взагалі впроваджую таку систему, так звану 5І. Це імпровізація, це інтерактив. Залом. Що там ще на інтерес? Ні, це буде інваріантна заміна ролей. Я навіть хочу так зробити, щоб гратися з глядачами, щоб той, хто був під сценою, сам стає сценою. Тобто, щоб ми були іноді я глядач, вони зникає оцей бар'єр між вами. Потім ще вони стають журі. Або я журі, і педагог хтось. Ну, це такі на майбутнє мої заготовки. От. Там ще інтерактивне розширення аудиторії. Не інтерактивне, а інтернет-розширення. Значить, щоб... Ну і щось ще забув, я вже... Зараз скажу. Інтеграція мистецтв. Тобто це не тільки скрипка, це спів, танець, тобто всі виконавські мистецтва і акторська гра. Коли ви сказали про інтернет-розширення, ну, взагалі слово розширення, воно... Розширення аудиторії. От, власне, розширення аудиторії, воно якраз має на меті, напевно, ну, в вашому розумінні, розширення аудиторії. Це розширити вікові рамки? Ну, це таке... Контингент? Ну, маєте рацію, я про це навіть не думав. Ну, мені цікаво працювати саме правильно. Я не хочу, щоб на мене ходили виключно спеціалісти. Дуже важливо бути потрібним різних поколінням і різним соціальним групам, чи людям з різним досвідом. Але в даному випадку інтернет-розширення, це просто треба звикнути до прямих трансляцій в онлайні. А, робити пряму трансляцію? Звичайно. Сьогодні ні. Сьогодні всі приходьте. Я не встигаю, просто приходьте всі наживо, так, на Чайковського, Сімфілармонія, Скрипкове дерево роду. Хто вам допомагає у створенні, в організації, в підготовці концерту? Пане Петре, ви дуже влучно. Дмитро. Пане Дмитре. Дмитро, цілком нормально. Дмитро, ви задаєте дуже влучні питання, ви є снайпер телевізійного поля. Я вам скажу, тому що дуже цікава ситуація, хто мені організовує. Нині я живу своє третє життя, де інтегрую всі свої попередні навички. І я 13 років завідував кафедрою менеджменту шоу-бізнесу в університеті культури. І вчив студентів маркетингу в сфері культури, і як академічної, так і шоу-бізнесу. Ну, колись я грав, як вам казав, на електрогітарі в ансамблі «Еней» з Тарасом Петриненком. Робив «Червону руту» фестиваль. Перший, на всякому разі, був одним з його директорів. Ну, в всякому разі, я сам собі це організовую, тому що, розумієте, говорять американці, хоча це суперечить основному правилу менеджменту, що треба делегувати комусь, але якщо хочеш щось зробити добре, розроби це сам. Ну, єдина проблема – це кількість енергії і часу. Але цей тур я роблю сам, це насправді важко, тому що маркетинг займає 90% часу. І це величезне випробування для мене, як для скрипаля, коли так мало лишається часу, щоб підтримувати свою форму. Але це так, ну, мабуть, майбутньому доведеться все ж таки делегувати. Ну, треба знайти ту людину, якій можна буде це все з легкістю довірити. Навіть не одну людину. Навіть не одну, та абстрагнутися від організаційних моментів. А добре, творча сторона. Я знаю, що ви ж весь концерт граєте у супроводі, так? Фортепіано. Ну, так, моїм партнером є Наталя Строчан, піаністка. І вона працює в Київській консерваторії. Ми з нею знайомі ще студентської лави, коли я виступав на міжнародних конкурсах. Богдан Антонович Куторович, мій вчитель, от, власне кажучи, вона працювала в його класі, і він нас познайомив. І деякі твори грає соло, без фортепіано, але у нас більше немає нікого. Третіх осіб у нас в концерті, в всякому разі, у Львові немає.
Ну, правда, на Київ ми готуємо, у нас буде Тернопіль завтра, і 9-го на день народження Тараса Шевченка буде в Києві програма, і через те, що це, ну, ми не можемо без слова Кобзаря обійтися, і я, власне, кажу, з радістю погодився і запросив до співучасті Анатолія Паламаренка. І він буде читати в Києві вже 9 числа поезії Шевченка, але вони всі дуже точно резонують з музикою. Ми багато працювали, щоб знайти порядок правильний і які частини поезії, і яку музику. Є пропозиція просто зараз, особливо для всіх тих людей, які з певних причин не зможуть потрапити на концерт, хоча б сьогодні насолодитися в даному форматі нашого шоу. У нас є далі чудесне відео «Шалені коломийки». Давайте переглянемо, а там так, потім прокоментуйте. «Шалені коломийки» з Бісівської зони, до речі, сьогоднішнього концерту.
Триває наше супермузичне спілкування з Кирилом Стеценком. Дуже реально от ця композиція, яку ми щойно продивилися і прослухали. По-перше, як на одному диханні, по-друге, вона яскраво, напевно, показує всю вашу творчу особистість. Хореографія знизу до верху. І пан Кирило поділився, що там навіть є якісь моменти, де ви вловили натхнення з творчості Джимі Хендрікса. Розкажіть взагалі дійсно, що вас надихає? Тому що ну, настільки багато різних жанрів у собі вмістити, поєднати і потім це ще донести до людей не так і просто. Ну, я щасливий з того, що чим стаю старшим, тим більше мене надихає кількість чинників. Бо так я помічаю, багато людей з віком навпаки втрачають мотивацію, а я накопичую ці різні джерела для мотивації. У мене лишилися ці дитячі всі мотиваційні такі речі. Наприклад, мені подобалась магія. От як таке. Оце таємниче, як це. І я думав, що музика – це, напевно, магія. На вас Девід Копрев тут схожий, до речі. Можливо, колись вам про це і говорили, якщо ні, подивитися фотографії, потім зрозумієте, в чому. Дуже цікаво. І, власне кажучи, музика володіє тими магічними такими інструментами впливу на одну людину, на мільйони людей. І це кожен згодиться, це я нічого такого нового не кажу. От. Але разом з тим, що ще надихає? Надихає. А творчість інших. Знаєте, я говорю про цей стан, коли ти твориш сам, то мені якраз не подобається наслідувати. Але мені подобається брати до уваги все, що створено, щоб спробувати дати свою версію альтернативну того, що вже є. Розумієте, якось змінивши. Ну, мені подобається провокація. Мені подобається глядачам пропонувати те, чого вони не чекають. І це таким чином я теж намагаюся розгортати подальшу свою творчість, таким чином їх будити. Це дуже важливо. Але щодо наслідування, безумовно, я говорив, що я на гітарі, рок-гітарі грав. Для мене цікавими є там іноді якісь прийоми почуті від Раві Шанкара або від Джимі Гендрікса. Ви застосовуєте їх Джимі Пейджа. На скрипці теж. Звичайно. От. І це дуже цікаво, це перенесення з одного інструменту на інший, в даному випадку на скрипку, різних технік. Я можу вам навіть показати от цей твір, але, пане Дмитре, або Дмитре, чи ви не згодились би мені допомогти, от я буду вас активувати для інтерактивної взаємодії. Ну давайте спробуємо. Добре, значить, соль мажорі можете заспівати? Ну, я буду робити, значить, антифонний спів, я кажу, там, наприклад, ой, діду, а ви відповідаєте ду Дареку. Це нормально, так? Так. Ну, що це буде вам не знати про те. Ой, діду, а ви кажете ду Дареку. Ой, діду, ду Дареку. Ой, діду, ду Дареку. Чудово. От ми це зараз покажемо для нас всіх в такому повному. Я ще не зрозумів, що відбувається, але вже цікаво. Цей твір називається «Ой, діду». Знаєте, мені просто здається, що незаслужено тільки один Щедрик став всесвітньо відомим твором Леонтовича. У нього ще є чудовий твір «Дударик», такого ж, скажімо, енергії і такої ж лаконічності. І я вирішив зробити для скрипки твір, який назвав не, як там говорять, «Дударик», а «Ой, діду». «Ой, діду». І зараз я б виконав найкоротшу версію. Він у мене є найдовша версія, це 15 хвилин, найкоротша – 1 хвилина. Давайте зараз цю версію, але якраз з невеличким інтерактивом, і навіть там побачите, що скрипочка вживається також як ударний інструмент. То знаєте, є на сході, в Індії і в арабському світі такі інструменти, де пальцями грають на маленьких. От я тут пальцеву техніку теж використовую. Ну, одним словом, ну, ви краще зіграти, краще зіграти. Твір називається «Ой, діду». О, я вже забув.
Це було щось неймовірне, і експресія, чесно кажучи, вона захоплює, в якийсь момент реально хочеться допомагати, навіть коли, чесно кажучи, не знаєш як. І це було напрочуд приємно, круто, емоційно. Я хочу нагадати, що це все, що щойно відбувалося, це дійсно от та, напевно, інтерактивна частина імпровізації, про яку то на десерт. І, власне, от ви це зможете побачити, просто вже прийшовши сьогодні на концерт. Нагадаю, ще раз, у філармонії сьогодні, ну не пропустіть, 18.30, так? Сьогодні філармонії напрочуд пізно, о 19.30. А, 19.30, 19.30 буде цей концерт, і він називається «Скрипкове дерево роду». Скрипкове дерево. Ми вже, до речі... І нашого українського роду. Пане Кирило, ще буквально так, на сам кінець, бо вже скоро будемо змушені з вами прощатися. Ну, одне запитання. На вашу творчість впливає якось співпраця з різноманітними іншими музикантами? Тому що на початку ефіру, коли ми з вами тільки почали говорити, ви сказали, от хто спостережливий, там міг побачити. Там був бандурист, один дуже сьогодні вже відомий український бандурист, Ярослав Джусь. Ми могли його бачити на «Україні має талант», а потім ще на багатьох інших проєктах. Як ви познайомилися? І звідки така співпраця у вас зародилася? Ну, я Ярослава давно знаю через інтернет, через телевізор, я дуже його поважаю. І тут мені пощастило просто бути на фестивалі «Схід і Захід разом» в Івано-Франківську на початку січня. Його створила Надія Шегда. І завдяки от пані Шегді ми з ним виявилися в одному концерті. Поруч мешкали в готелі, і я йому запропонував, давай щось разом, він теж мені запропонував, давайте щось разом. Ви відчули, що ви десь смаками ментально близькі, тому що ну, просто ж так співпраця не набирається ні звідки. А цілком рація, навіть не тільки смаки, а культурою, бо він теж композитор, він теж аранжувальник, він теж сучасна людина, конструктивно мислить, і теж живе заради України. Щоб оце наші надбання, вони були відкриті і молоді, що важливо, і світові. І от ми з ним, як сучасні люди, порозумілися, і оце ви бачили, він виконував «Ой, дивне народження» на бандурі. От. Але ще з іншим бандуристом, чудовий є в Одесі Георгій Матвієв, бандурист. Ми з ним грали Баха, концерт «Мі мажор і ля мінор», він грав партію клавесину на бандурі. Це зробив режисер Проскурня, придумав таке. Ну, я хочу це теж показати в Україні. Знайомий з Юліаном Китастим, який мешкає в Сполучених Штатах Америки, з Віктором Мішаловим. Це ще тільки бандуристи. То музика не має меж просто я і дуже, кордонів. Я дуже люблю спілкуватися з талановитими музикантами і навіть шукаю нагоди з ними тримати якісь контакти. На мене надихаючим є дуже, наприклад, француз Дід'є Локвуд. Він є нащадком скрипковим Стефані Грапеллі. Але, безумовно, і академічні музиканти є для мене взірцевими. У Львові величезна кількість талановитих людей, молодих і старших. До речі, моя донька вже настільки стала цікавим музикантом, Ксеня, вона у Львові мешкає і ще вчиться в школі, що я думаю, що в майбутньому вона виросте в мого партнера. Пане Кирило, лишається вам побажати лише одного. І, ну, звісно, сьогоднішній концерт, це зрозуміло, аншлагу вам, і нехай якомога ширша аудиторія прийде. Дійсно, нехай вона буде широка в всіх сенсах цього слова. І зважаючи на контингент, і на вікові категорії. Але і в подальшому бажаємо вам такої ж життєвої енергії. Нехай вона, напевно, тільки з кожним зростає. Так. Дякую вам за ефір, було напрочуд приємно з вами поспілкуватися. Щиро дякую і вам щиро дякую.